Всім вітання! Сьогодні в нас на місії «Зоря свято». Ми маємо можливість ділитися тим, що отримали від кожного з вас, хто жертвує, хто пересилає, хто збирає, хто відправляє різні речі першої необхідності, гостинці, побутову хімію, одяг, взуття, речі, меблі. Щиро дякуємо всім друзям з-за кордону, з Сполучених Штатів, з Німеччини, з Польщі, хто відкриває своє серце для українців, які потребують допомоги. Дуже дякуємо. І сьогодні, в цей вечір, 6 серпня, місія «Зоря», ми приймаємо в себе на подвір'ї, в нашому домі, на базі церкви «Зоря Спасіння» в Косилові багатьох гостей наших, дорогих, яким ми маємо можливість передати те, що ви передаєте на реалізацію. Тому дуже дякуємо кожному, хто приклав зусилля, потурбувався, виділив час, закупив, передав, відправив. Нехай вас Бог рясно благословить. Ми, в свою чергу, як посередники, намагаємося якомога правильніше розподілити допомогу, яку отримуємо. І, зокрема, і сьогодні, і часто в інші дні, найбільше ми стараємося по місцю допомогти людям внутрішньопереміщеним, переселенцям, які змушені з зрозумілих причин залишити свої будинки, сім'ї або втратити їх взагалі і потребують в першу чергу допомоги. Тому дякуємо вам, хто турбувався, передавав вашу допомогу. Ми передаємо для людей, які мають потребу. Нехай вас Бог рясно благословить, ваші сім'ї, в роботі вам пошле успіхи, фінанси пошле, здоров'я вам пошле, церкви, які збирали, дуже дякуємо. Можна багатьох по іменах перераховувати, не вистачить часу сьогодні. Ми всіх благословляємо. І сьогодні радіємо, цю радість розділяємо з людьми, які прийшли. Ми мали сьогодні захід, співали християнські пісні, мали молитви, пастор, голова місії. І всі ми разом, наша команда волонтерів від місії «Зоря», провели цей час. Дякуємо вам, що ви нам в цьому допомогли. Нехай всіх Бог рясно благословить. Спасибо вам большое, ребята, за то, что приняли, накормили, напоили, сказали доброе, ласковое слово. Побольше таких людей, как вы. Мы вас любим очень. Спасибо вам большое. Было сегодня очень приятно. Песни были шикарные. Вечеря замечательная. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, мой хороший. Меня зовут Светлана, я из Миколаївської області, из міста Баштанки. Велике вам дякую за вашу допомогу, за вашу радушність, за те, що тяжку хвилину ви нас підтримали. Дуже-дуже дякуємо вам. Так, люди, дуже дякуємо вам за таку підтримку і діток, і нас, дорослих. Дякую Богу і цій місії за те, що допомагають, за те, що так благословенно це все проходить, що піклуються про тих, хто знедолений, тих, хто щось втратив в своєму житті. Дуже вдячний. Друзі, будемо вдячні надалі за співпрацю, за вашу допомогу, яку ви ще запобажаєте передати, зібрати, чи фінансово, чи речами, матеріально. Хай тому вас Бог благословить. Кожного разу потреби не зменшуються, як я кажу, хоча географічно допомога відправляється, можливо, трошки в інші місця. На початку Київ, Ірпінь, Буча, потім Харків, Чернігівська область, зараз більше Миколаївська область. Ну і по місцю. Тут дуже багато ще проживає переселенців внутрішньопереміщених. І, зокрема, в Рівненській області понад 57 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Намагаємось їм передавати. Тому потреба, можна сказати, не зменшується, а й збільшується. Будемо раді, якщо ви будете розполагати надалі ваші серця, передати вашу допомогу потребуючим. Божих благословень!